знайшов. Знайшов. Ні, дякую. Продаваємо, вона не бачить, не знайду.
Зараз тут помінялося. Нормально, я на полі балдував. Не бачу, то не сперечався, коли кричали за мене. Переживаю за результат.
повернувся до перерви. Що, в театр не ходив? Я в театрі. Бо Петр, ти не ходиш? Я в театрі, Петр, не ходиш. Там здорово. Thank you.
Пішов Олешка, немає його. Та він цей Денислав, знаєш? Цей, організовує, знаєш, це ремонт, це все. Добре, тут дуєш. Добре, так.
Thank you.
буде кричити. Я не знаю. Виграли два стопи? Так, так. 3-4 на полі.